Тернопільську міську раду пікетували сьогодні громадські активісти. Представники самооборони, Майдану Тернопіль, правого сектору та звичайні жителі міста прийшли під будівлю міської ради із вимогами припинити незаконні забудови. Їхні питання розглянули на сесії. Із плакатами прийшли під міську раду представники овочевого ринку на вулиці Шептицького. Люди кажуть, їм ніде торгувати. Так званий ринок за сіткою давно став проблемою для міста. Його неодноразово переміщували, а тепер територія належить приватникам. Там побудували торговий комплекс та хочуть облаштувати автостоянку. Чому на комунальній території, яке належить комунальному підприємству, зробили забудову і віддали в руки приватному підприємцю? А тепер виходить, що ті люди, які там працювали вже роками, які сплачували гроші за торгові місця, тепер їх просто викинули на вулицю. Коли ми виходили люди звідти, на умовах таких, що люди вийдуть, запустять туди забудовника, який зробить якісь торгові місця, але не зробити супермаркет і зараз складати на своїх умовах. Дуже багато питань до самого приміщення, яке нам не підходить фактично для торгівлі продукції. Так, не то, що не рентабельне, воно мається на увазі для такої продукції, як овочі і фрукти, воно технологічно не підходить. От. Чому? Дивіться, там нічого немає, там ще поки що в тому приміщенні нічого. Там є, от, знаєте, вибачте мені на слові, я його називаю стайня. Представники ринку озвучили проблему під час сесії. Відповідав начальник Тернопільського міськвідділу міліції Петро Гукалюк. Багато є питань. Питань в чому? По-перше, це антисанітарія. По-друге, навіть якщо взяти по ДТП, то на протязі минулого року на даному відрізку дороги було 6 з травмами. А на даний час, за 3 місяці, це вже є 4 з травмами. Ви знаєте, останній випадок не буду я в нього конкретизувати цей випадок, всі його знають. На даний час, що ми на виконкомі, яке була моя ініціатива, і далі, яку ми проводимо роботу. Якщо ви знаєте, всі є представники з ринку, ми на даний час нікого не штрафуємо. Проводиться, перш за все, профілактична робота. По те, що це є дійсно адмінпорушення, що там не можна робити, там не можна торгувати. Але я знаю, що вам повинні дати альтернативні місця. Представникам ринку дали 2 тижні, щоб звільнити проїжджу частину вулиці Шептицького та пообіцяли виділити інше місце для торгівлі. На сьогоднішній день я запропоновано цілий ряд альтернативних місць, де вони можуть здійснити торгівлю. На сусідніх ринках, на всіх ринках, які є в Тернополі. Перелік цих місць є тут. Я пропоную, щоб ми зараз по завершенню обговорення зробили протокольне доручення управлінню торгівлі міської ради спільно з виконавчим комітетом. Провести роботу разом з людьми, які здійснюють торгівлю, запропонувати їм місця, де вони можуть перейти. Будь-які ринок, які вони вибирають за необхідний, ніхто не заганяє їх в якийсь конкретний ринок. Звернення іншої групи мітингувальників зачитав голова самооборони Майдану Тернопільщини Іван Ковалик. З метою запобігання незаконному, непрозорому та безконтрольному використанні майна та земель міської ради вимагаємо. Перше. Відсторонити від виконання обов'язків заступника міського голови Володимира Кам'янського. Відсторонити від виконання обов'язків головного архітектора міста Василя Бесала. Призупинити виділення земельних ділянок під інвестиційні угоди до вирішення існуючих конфліктних ситуацій. Відмінити рішення Тернопільської міської ради про виділення земельної ділянки під забудову на привокзальному майдані, яка взагалі носить аморальний характер. Після виконання вище наведених вимог створити переговорну групу для вирішення конфліктних ситуацій. Після цього у залі почалась словесна перепалка. Шановні колеги, давайте прискоримо цю непотрібну балачку. Я розумію, що почалися вибори. Шановний депутатський, почав свої тези. Бажаю участі в виборах. Ми розуміємо, що вибори – це демократичний процес. Треба якось себе рекламувати. Піанори це почали. Бажаю участі. Це є ваша. Наступним у сесійній залі розглянули питання забудови стадіону «Текстерно». Серед виступаючих – представники забудовника, правого сектору, ініціативної групи мешканців прилеглих будинків. Варварські, незаконно забудовується комплекс спортивних споруд, в який входить футбольне поле, 2 волейбольних майданчики, баскетбольні майданчики, бігова доріжка, трибуни. Люди просто обурені таким вандалізмом. Як можна забудовувати дитячі майданчики, спортивні майданчики, футбольні поля? Це пряме порушення Земельного кодексу України.
Протестувальникам пообіцяли створити робочу групу та припинити будівництво до наступної сесії міської ради. Саме тоді питання розглядатимуть знову.